Вважаю, що сьогодні парламент повинен проголосувати висновки бюджетного комітету. Я їх уважно вивчу. Адже прийняття закону про державний бюджет в першому читанні – це прийняття висновків парламенту і членів Верховної Ради з приводу того, як вони бачать бюджет на наступний рік, які є пропозиції у народних депутатів України, які потім відправляються до уряду, і уряд протягом 2 тижнів повинен доопрацювати і внести до Верховної Ради доопрацьований проєкт закону України про державний бюджет. І голосування за закон про спеціальну конфіскацію, і прийняття висновків бюджетного комітету є основою для фінансової стабільності країни. Ми так важко протягом 2 років робили фундамент для початку економічного зростання. І цей фундамент ніхто не має права зірвати. Якщо голосування не відбувається, я це розцінюю як спробу підірвати уряд. І підкреслюю, вже така спроба була. Я в цій шкірі був. Коли в тому числі і партнери по коаліції, замість того, щоб підтримувати реформи і підтримувати рух країни вперед, займались дискредитацією уряду і дискредитацією коаліції. Вистачить. Настав час політичної відповідальності і зважених політичних рішень. І сподіваюся, що члени парламенту усвідомлюють свою відповідальність за долю країни. Чому ми підняли питання про те, що голосувати за державний бюджет неможливо без спецконфіскації? Тому що тоді це фіктивний бюджет. Там просто немає доходів у вигляді 40 мільярдів, які повинні бути конфісковані. Тому сьогодні ми підтримуватимемо висновки, бюджетні висновки Верховної Ради України з тим, щоб уряд доопрацював відповідний бюджет, як це передбачено бюджетним кодексом. Щодо голосування за закон про бюджет, який буде в листопаді місяці, то воно повинно бути синхронізовано однозначно з прийняттям закону про спеціальну конфіскацію і конфіскацію активів колишнього режиму. Ми пройшли дуже складний період політичної турбулентності. І як голова уряду я це відчував кожен день. І наша фракція не дасть нікому можливості розрушити те, що протягом 2 років робилося в країні. А це фундамент нової України. Політична дестабілізація в парламенті і політична дестабілізація в країні призведе до краху. Краху не буде.